Сучасне місто має творити молодь. У Чернівецькій міській раді розпочалася друга хвиля стажування. Долучилися 56 людей. Цей тиждень буде ознайомчий. Учасникам провели екскурсію міською радою. А також студенти змогли поспілкуватися з міським головою Романом Клічуком та більше дізнатися про роботу мерії зсередини. Більше знає моя колега. Перший потік стажування у міській раді минулого року показав, чернівецька молодь небайдужа до майбутнього свого міста і хоче творити його історію разом з чиновниками. Тоді семеро учасників не просто пройшли стажування, а й змогли працевлаштуватися в міській раді. Тепер така змога з'явилася і в інших. Роман Огороднік – хірург-інтерн, тож для себе одразу обрав медичний напрямок. І вже зараз має ідеї, які мріє реалізувати у міських лікарнях. Я хотів би запропонувати використання симуляційного навчання з метою покращення діяльності лікарів-інтернів саме в ситуаціях виникнення зупинки серця. Є так зване правило золотої хвилини, протягом якої пацієнту необхідно надати допомогу в випадку, коли серце зупинилося. І молоді лікарі-інтерни, які до цього цим не займалися, наприклад, вони починають губитися. А ось Ольга Довгонюк не лише студентка, а й активна громадська діячка. Останні роки дівчина очолює ініціативну групу родичів зниклих військовослужбовців. Тож своє стажування вирішила також присвятити соціальному напрямку. Каже, такий досвід безцінний. Я ж навчалася навіть тут в фаховому коледжі ЧНУ і кожного ранку проходила попри дану будівлю. І ось вона така гарна. Хотілося б закінчити, там, до прикладу, коледж або ж університет і спробувати себе на даній посаді. В цьому органі. І все ж таки це дуже круто, що є можливість все ж таки для молоді, тому що ми прогресивна молодь, ми активні. Студенти будуть реалізовувати свої ідеї у різних департаментах та управліннях. Втім, для того, аби краще розуміти роботу міської ради, цього тижня молодь буде зустрічатися з різними чиновниками та фахівцями. Виконавчі органи влади – це те, що ми вже чули від Романа Васильовича, що у нього є 4 заступника, вони покривають 4 напрямка основних. Молодь також мала змогу поспілкуватися з міським головою і задати йому різноманітні питання. Цікавилися, чому він вирішив піти в мери, що думає про чернівецькі дороги та про плани на цей рік. У цьому році є плани, ми зробимо багато доріг і капітальними ремонтами, поточними, нам на що вистачить коштів. Роман Клічук додає, для місцевої ради така програма стажування – можливість подивитися на свою діяльність під новим кутом, а також почути креативні ідеї молодого покоління. Можливо, хтось з вас і колись стане і мером чи нашого міста, чи будь-якого. Мені би хотілося це так, щоб ви не тільки ознайомлювалися з тим, що відбувається в міській структурі, а так само і намагалися якось на це вплинути. Нам цікаво послухати думку з боку, зі сторони, як ви це бачите. Стажування буде тривати до 25 квітня і наприкінці кожен з учасників презентує свій власний проєкт «Змін для нашого міста». Олена Крячко, Андрій Кордубан, чернівецький репортер телеканал «Сі4».